зокрема, це перший з латинського. Всі бачать тільки перемоги. І самородок, і трудолюбя. Здається, що коли вони тільки чують Марія Клейн, вони вже програли. Просто береш і душиш. Пріма – це перший з латинського. Це те, що я буду завжди намагатися бути першою, стріміться к этому. А Шива – це трохи про мій стиль боротьби. Іноді я беру захвати ногами, і за це мене іноді Шивою називають. Пріма Шива – це більш моє душевне покликання, те, що я відчуваю саме. Всі бачать тільки перемоги, бачать тільки результат. І, на жаль, ніхто не знає, через що прийшлось їм проходити. До 24-го у нас було все прекрасно. Ми вже зробили свій спортзал. Як і зараз, ми кожен день займалися. Відкрили федерацію, ми вже проводили змагання. В цьому поєдинку чистив победу одержав боєць в красному гуплені. Уже і октагон у нас був. У нас якраз така дуже-дуже крута група була, зібралася, і почалась війна. Майже всі відсіялись, пороз'їжджалися. Я дуже вірила, що це, як то кажуть, 2-3 тижні. Я чекала ці 2-3 тижні. Постійно не було інтернету, води, світла, постійно були ці вибори. Ти ж хвостик, все горіть. Жорстко, мля. Ми за цей час скільки всього наслухалися, скільки через наш будинок пролетіло. Подаруночки від братського народу. Не дивлячись на це, ми продовжували займатися так, як ми готувалися до чемпіонату. Як справи, боєць? Як справи? Нормально. Привіт. Спортом треба займатися. А війна не страшно? А потім сталася така трагедія маленька у нас. Коли прям дуже-дуже близько прилетіло, було біля нашого дому, вбило нашу собаку. Ми прям зібралися і зрозуміли, що треба уїжджати, а то далі тільки хуже буде. І в один момент все зруйнувалося, все потеряли. Дуже тяжко було, коли прийшлось покидати рідний дім. До останнього трималися, там перебували. Вже скільки часу пройшло, я вже не мрію туди повернутися навіть. Відпустили вже? Поїхали до Запоріжжя. Залишивши все, окрім амуниції, амуниція поїхала з нами. Без грошей, без копійки. Спершу тут намагалися знайти клуби, де займатися. Один, другий, третій спробували. Були моменти, коли дівчата просто займалися на вулиці, на землі. Поки тренуємося на вулиці, других варіантів немає. Боролись просто на траві, нарабатували броски. І десь, напевно, через рік аж ми заїхали в цей зал. В це приміщення, взагалі ми його тут повністю оборудували. Була спочатку симпатія така к этой сім'ї, там почав слідити за ними в Інстаграмі, в ТікТокі, наблюдати за тренуваннями, за соревнованнями, за образом життя. Буває і 2-3 тренуванки, це дуже кропотлива така праця, підготовка, тому що чемпіонати світу, чемпіонати Європи – це найкращі школи, найкращі академії, самі сильні тренера нашої планети. І проти них виходять не просто якісь там спортсмени, а спортсмени
найвищого рангу. Тобто ті люди, сильніші, котрих немає просто. ММА, чемпіонати світу – це те ж саме, що у дзюдо, Олімпійські ігри. Я здобула свою першу серйозну перемогу на чемпіонаті світу з ММА у Болгарії. Я думаю, це трошки стало щучком, що я займаюся чимось більш серйозним, чим я думаю. У них є свій кодекс честі, у них є своє бачення життя. Вони знають, що таке правда, вони знають, що таке достоїнство. У них прикольна команда дітей, родителі, всі тренуються. Злата, Марія сестра, теж серйозний спортсмен на даний момент. Для мене батько – це і тато, і тренер, і спаринг-партнер, і друг. Маму я б назвала своїм найголовнішим наставником, тому що вона дуже-дуже багато чому мене навчила. Як на речі дивитись треба. Бути спокійніше і не приймати все дуже близько до серця. Злата для мене – молодша сестра, яку я буду вести за собою. Маша Клейн, ну, це і самородок, і трудолюбие. Вона в залі повністю віддається. З утра приходить, до вечора тренується, вона сама тренується. Ну, вона живе в залі з самого дитинства, можна сказати, тому труд окупається, і спорт їй дає ті побіди, медалі, які у нього є, це благодаря труду. У неї дуже такий міцний характер. Ваня, що таке? Як сенсей, вона не пробив нас, не пограється. Головне, що вона тренує серцем, ми цим живемо. Вона і її учень, вони вже на одних змаганнях, на одному татамі змагаються. Це супер. У нас був тренер. У нього був один поєдинок, тобто один суперник, і він зайняв перше місце. Ну, якщо я перше місце займаю, це мені подобається. У 2023 році, в серпні, на чемпіонаті світу з ММА, я посіла друге місце. Сильна суперниця була і емоційно якось була взагалі дуже-дуже погано налаштована, жорстко перегоріла і по балам програла. Для мене це теж було дуже сильним ударом, прям занадто. І після цієї поразки я інакше почала відчувати і, можливо, це мені навіть на користь було. Марія Клейн. Перший раз я взагалі побачив на гран-прі. Ну, якщо чесно, тоді це просто для мене було вау. Називають її титули. Ми такі думаємо, ого, прозвучав гонг. 10 секунд просто. Двоечка. Перевод. Болевой. Зараз в мене гарна форма, і тому зараз дуже важливо ще більше працювати, щоб це не втратити і щоб прям вийти на цю взльотну полосу. Мені кажется, когда просто слышат Мария Клейн, многие просто снимаются или переходят в другие категории, потому что она уже заставляет их проигрывать только своим именем. Это, мне кажется, многому значит. И я думаю, что это один из тех людей, о которых мы услышим прямо на большой супермировой арене. Моим найголовнішим авторитетом є моя ціль та мій шлях. Більш щось високе, те, до чого я йду. Я ще прям точно не знаю, що це, але думаю, моя ціль є наче зіркою путіводною. Їй треба мотивація. І я вірю в дівчат, я вірю в нашу команду. У нас за плечами дуже такий тяжкий пройдений шлях. Я вірю, що попереду буде тільки вверх, вверх і вверх, поки не доберемося до UFC. Я стараюся справедливо на все дивитися і прям ціную, щоб все було так прозрачно, рівно, щоб нікого не принижували.
Я дивилась на неї і думала, я хочу бути на неї схожа, на свою дитину. Хочеш тренуватися сутками, знаєте, без вихідних, помирати тут на татамі, ми тільки за, но до цілі, до своєї цілі ми дійдемо. І різниці немає. Забрали у нас спортзал, розбомбили дім. Вони можуть забрати у нас все. Но є така штука, як український дух.